понеділок, 24 червня, час новин на 34-му телеканалі. У студії Євген Коптів. Добрий день. Знову замінували 4 виші Дніпра. Нобеля, металургійний, залізничного транспорту, митної справи та фінансів опинилися під загрозою вибуху. Повідомлення розіслали вранці на електронну пошту університетів. Працівників та студентів евакуювали, приміщення перевірили рятувальники та правоохоронці. Бомби не знайшли. Крім закладів освіти, сьогодні вкотре замінували 17 торговельних центрів, супермаркети, лікарні та вокзали. Не поділили дорогу. На вулиці Роз'їзній у Дніпрі зіткнулася фура із продуктами та вантажівка, яка перевозила пластикові вікна. За словами поліцейських, водій фури не помітив знак «Поступись дорогою» та наїхав на вантажне авто, що рухалося назустріч. Водитель транспортного средства дав, там стоит знак «Уступить дорогу» встречному транспортному средству. Он не уступил, в результате чего произошло ДТП. Может быть только каблапс, но сейчас связываемся с остальными экипажами, чтобы на Бехтерева их разворачивали, чтобы не было большой пробки здесь. Сколько лет этот мостик? Его все время ремонтировали, все время хотели сделать шире. Вот. А этого знака под деревьями почти не видно. У ДТП травмувалися троє людей – водій та пасажир вантажівки, а також кермувальник фури. Останнього затиснуло в кабіні. Аби дістати чоловіка, рятувальникам довелося розрізати метал. У всіх постраждалих – переломи кінцівок та черепно-мозкові травми. Їх ушпиталили до 6-ї міської лікарні. Потерпілого, який їхав на фурі, прооперували, він приходить до тями. Двох інших уже виписали. Жертви води. Минулого тижня на Дніпропетровщині 5 людей потонули, з них одна дитина. Трапилися нещасні випадки у Царичанському районі, а ще у Дніпрі та Кам'янському. Головними причинами рятувальники називають пустощі під час купання та надмірне вживання алкоголю. Хлопчик 15 років, який вийшов на прогулянку та не повернувся. На жаль, на інший день разом з представниками поліції цього хлопчика було знайдено на глибині 3 метри поблизу того місця, де він купався. Двох змій виявили за минулу добу жителі Дніпропетровщини. У Підгородному метровий вуж заповз на подвір'я приватного будинку. А у Дніпрі змію побачили просто на сходах супермаркету на бульварі Слави. Обох плазунів упіймали надзвичайники, вивезли за місто та відпустили. Закутали в пакет та викинули у воду. У Кривому Розі в районі Кресівської дамби відпочивальники знайшли дві мінометні міни. Вони знаходилися неподалік від берега. Виявилося, це боєприпаси часів Другої світової. Знищити небезпечні предмети приїхали вибухотехніки. Упродовж тижня подешевшали свинина, макаронні вироби, гречка, яйця та картопля. Остання впала в ціні найбільше – майже на 7%. Натомість подорожчали цукор та хліб. Такими є результати моніторингу в супермаркетах Дніпра. Його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». Минулого тижня незмінною лишилася вартість молока, олії та курятини. Мы наблюдаем стабилизацию цен. У нас уже куриное мясо достигло уровня 115 гривен, в то время как свинина в магазинах на уровне 119 гривен. Это поведение самого бизнеса, что он не хочет нагнетать ситуацию и готов немножко меньше доходов получить. У Дніпрі заспівають волонтери. Хор добровольців, які допомагають українським захисникам, виступить на фестивалі пісні «Народжені в АТО». Яку пісню виконають, поки не розголошують. Репетирують двічі на тиждень під акомпанемент військового оркестру. Обіцяють, слухачі будуть вражені. Фестиваль пройде у п'ятницю в літньому театрі парку Шевченка. Волновалась первые три репетиции, когда надо было выучить мелодию, потому что она очень сложная, выучить слова. А сейчас уже совершенно легко и так от души. Переважно більшість це є не професійні співаки. І зважаючи на те, що у нас була не велика ще кількість репетицій, там три, може максимум чотири, то дуже все чудово складається. Рятував вусатого, а застряг сам. У Кривому Розі 29-річний містянин вдерся на тополю, аби зняти котика. Та злізти самотужки вже не зміг. Перехожі викликали надзвичайників. Щоби чоловік спустився, ті приставили до дерева драбину. Ну і це всі новини на цей час. Наступний випуск о 18:30. Більше інформації на сайті 34.ua. Залишайтеся з деталями.